Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». І не випадково в нас зараз тут на прилавку. Так, є дуже багато різноманітних кольорових книжечок. Ми не будемо їх продавати, так? Ми будемо говорити про літературу, про бібліотеки, тому що саме сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Ми сьогодні говоритимемо про Всеукраїнський день бібліотек. І не тільки про те, чи користуються бібліотеки попитом у наш час. І говоритимемо ми про це з людьми, які безпосередньо знають і будуть розповідати нам про це. У нас в гостях Стеції Галина, завідувачка відділу обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів. Доброго ранку. І Човніцька Марія, завідувачка відділу обслуговування учнів п'ятих-одинадцятих класів Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити у студії. І, звичайно, ми вас вітаємо з вашим, можна сказати, 100% професійним святом. Так? В першу чергу, особисто мене цікавить такий момент, що таке бути бібліотекарем. У чому особливість цієї професії, чому ви її обрали? Бути бібліотекарем, хто зважає, що це, напевне, дуже легко, але насправді... Ні, в жодному випадку. Але насправді це важко, тому що постійно в якомусь пошуку, постійно потрібне спілкування з людьми, постійно треба знати дуже всього багато. І бібліотекар завжди, хтось думає, що бібліотекар багато читає. І було б для нас розкіш, якби ми могли це робити на роботі, але ми цього не можемо. Просто, тому немає, читаємо. Просто немає часу під час роботи. Тобто тому, що це постійно... стереотип, так? Бо я кожного разу, коли приходжу в бібліотеку і спілкуюся з бібліотекарами, в мене таке враження складається, що вони, направду, всю літературу прочитали і можуть порекомендувати. Ну, принаймні, якомусь хрестоматійному, якимось хрестоматійним чином, так, перебіглися. Це не так, це міф, так? Ну, стараємося, якщо не книжку прочитати, то хоча б анотацію і знати, про що ця книжка, щоб порекомендувати дітям. Але книжки також стараємося читати вечорами хоча б. Якщо говорити про Всеукраїнський день бібліотек, що плануєте зазвичай на цей день? Можливо, якісь особливі заходи, які навіть наші тернополяни можуть відвідати вже сьогодні? Дуже приємно, що серед багатьох свят, українських свят, є таке свято Всеукраїнський день бібліотеки, який ми відзначаємо щорічно 30 вересня. Ну і, звичайно, працівники нашої бібліотеки з нагоди цього нашого професійного свята готуються, ретельно готуються, проводиться цілий ряд різноманітних заходів. І у цьому році наша святкова програма, яка стартувала ще 23 вересня. Завчасно почали готуватися. Ну, ми завжди так стараємось, не тільки в саме день професійного нашого свята, але і напередодні цього свята проводимо різноманітні заходи. І в стінах нашої книгозбірні цього року було проведено екскурсійні мандрівки для наших нових відвідувачів бібліотеки, під час яких ми знайомили з книжковими новинками, з послугами, які надає бібліотека. Також була проведена акція «Прийди сам і приведи друзів». І, ну, більше 300 учасників цих двох заходів виявили бажання зареєструватись і стати новими читачами нашої бібліотеки. Це є дуже приємно нам. Також дітей, учасників цих заходів, крім того, що ми знайомилися з книжковими новинками і послугами, які надає наша бібліотека, було проведено селфі проводила, була у нас в бібліотеці оформлена селфі-зона, де діти робили з великим, з великим задоволенням робили собі селфі. І також було проведено відеомандрівку про бібліотеки світу. Діти з великим задоволенням переглядали цю презентацію. Ми їх знайомили з найцікавішими, з найсучаснішими бібліотеками світу. Крім того, що з нашою бібліотекою, в першу чергу, ми їх познайомили і з іншими бібліотеками світу. І під учасниками цих мандрівок наших і цих заходів були учні загальноосвітніх шкіл нашого міста, також Української гімназії імені Івана Франка, гімназії «Гармонія», особливі дітки школи-інтернату нашого міста.
Ну, таким цікавим і масштабним одним із заходів був у нас День бібліотеки в обласній раді. У фойє обласної ради бібліотекарі оформили бібліотечний фуршет, на якому були представлені, звичайно ж, книжкові новинки для різної вікової категорії, починаючи від діток однорічного віку, тому що ми працюємо з такими дітками, у нас з такими дітками проводяться розвиваючі заняття. У нас діє в бібліотеці такий креативний проєкт «Від малюка для школяра». І, до речі, це ці заходи, всі заняття, які проводяться безкоштовно. Uh-huh. Так що запрошуємо усіх доєднатися до участі у цих заходах. Ну і також ми представляли у обласній раді ігрові приладдя. Це кінетичний пісок, пластилін, плейдок, пісочна анімація, 3D-ручка. Також були представлені і творчі роботи учасників наших майстер-класів. Це ляльки-мотанки, роботи з бісеру, роботи з паперу, ну і багато-багато чого іншого. Тобто у бібліотеці відбувається не тільки так, читання так, і ознайомлення так. з літературою, а ще й різноманітні майстер-класи. Так, так, у нас дуже багато, і не тільки, і проводяться, і зустрічі з письменниками, з цікавими людьми проводяться. Так що наша бібліотека, і взагалі зараз бібліотеки працюють по-сучасному, і вже ці стереотипи варто відкинути, що бібліотека – це тільки можна прийти і взяти книгу. Звичайно, книжок у нас є дуже багато, дуже цікавих, сучасних. Ми не встигаємо навіть всі перечити, як вже сказала моя колега, ми встигаємо хоча б перечитати анотації, щоб знати, що порекомендувати з нашим відвідувачам. Очі розбігаються від різноманітності палітурок. Ви, як завідувачка відділу такого молодшого класу читачів, та зовсім юних таких починаючих, хоча вже, як ви зараз проанонсували, дітки від одного року можуть приходити і батьки приводити таких маленьких дітей. Що читають діти від першого по четвертий клас? Що, які в них їх уподобання? Уподобання, так. Ну, я хочу зупинитись більше на таких маленьких дітках, тому що я з ними саме так, і працюю. Так. У нас зараз є дуже багато літератури. Ну, діти звертають увагу на цікаву літературу, на яскраву літературу. Так, що привертає, вони мають можливість переглянути книжечки. Книжка іграшка, книжка пазлик, книжка шнурівка, музична книжечка, книги вімельбухи, книги театри. Ну, звичайно, дітки самі в такому віці, в однорічному віці не читають, але батьки приводять їх до нас в бібліотеку, діти знайомляться, привертають увагу наші яскраві книжечки. І чим скоріше книга увійде в життя дитини, тим, я думаю, краще і надалі. Наша бібліотека, взагалі, завдання нашої бібліотеки – сформувати читача, навчити дитину читати, і зробити так, щоб читання було не примусівкою такою, а задоволенням. А задоволенням, в першу так, чергу. Так, в першу чергу задоволенням. Ну, а дітки, вже також у нас є багато літератури по шкільній програмі. У нас відвідують нашу бібліотеку і користуються нашими послугами діти усіх шкіл нашого міста, згідно, тому що ми комплектуємо в основному фонд наш згідно шкільної програми. Ну, а також є багато літератури для дозвілля, для душі. Ну, і я думаю, що Марія Іванівна більше розкаже, що читають дітки вже старші. Тут вже трішки ширший такий так, пласт, так. 5-11 класи. Бо насправді існує певний стереотип, правда, що друкована книга – це вже не те, це вже вчорашній день. Особисто я з цим не погоджуюся, але деякі так вважають, що електронні книга все ж таки витіснить друковане видання. Чи так є вже насправді? Не бути цьому. Не бути цьому. Я вважаю також, що цьому не бути, тому що жива книга, паперова – це історія. Історію не можна забувати. І діти люблять читати, тому що, незважаючи на те, що зараз сучасні діти надзвичайно активні, креативні, вони самостійні в своїх рішеннях, але все-таки вони прибігають і читають книги. Бувають такі діти, які одну книгу перечитують по 2-3 рази, бо вона сподобалася. Ну. От, наприклад, книга «Аплодисменти для Лоли» – це є серія книжок Ізабель Абаді про пригоди Лоли. Є 9 книжок. Читають в основному дівчатка, але вона надзвичайно цікава. Кожна книжечка іншого кольору, 9 частин, і вони безкінечно прибігають в бібліотеку. А є вже друга частина, є вже третя частина. В порядку, щоб застати книжку. Я трішки ознайомився із авторами, і так можу сказати, що десь приблизно 50 на 50. 50% – це, мабуть, якісь іноземні автори, так? І 50% – це українські автори, так?
Як взагалі діти реагують? Чи є якісь уподобання більше до от Ізабель Абеді? Це, я так розумію, іноземний автор. А тут поряд досить таки цікава обкладинка із смартфоном на першій сторінці української, я так розумію, авторки Олени Ришко. Чи можна тут зробити якесь порівняння? Ні, тут, напевно, не можна, тому що все ще залежить від віку дитини, від її вподобань. Може, навіть деколи я завжди кажу від настрою, тому що, наприклад, коли дитина приходить і каже, дайте мені таку книгу, щоб я поплакала, або якийсь жахливчик чи фентезі. А починає вибирати книгу і зупиняється на зовсім іншій книзі, яку їй порадять. Наприклад, якщо брати до уваги учнів 5-6 класів, вони люблять читати більш пригодницьку таку літературу. Старші вже в нас читають, наприклад, Сергій Гридін, Лена Ришко, Марія Морозенко. Тобто це йде серія такої підліткової літератури саме для дітей такого віку 9, 10, 11 клас, де вони читають і вони бачать, як себе реалізовувати вже в дорослому житті. Книжки надзвичайно цікаві. До речі, в нас ці книжки читають так само мами разом з дітьми. Це насправді показовий момент, так? Тому що інколи говорять про те, як прищепити дитині любов до читання. Тільки просто, з власного прикладу. Так, наприклад, і батьків. Ми поза ефіром з вами згадали про книжковий форум. Так, не можу не зачепити цю тему. Які цікавинки особисто ви для себе побачили на книжковому форумі? І що б, можливо, порекомендували з новинок, так, в першу чергу взяти і почитати? І чи вже є у вас нагода почитати новинки, які були от тільки нещодавно представлені? Свіженькі такі, так? Тільки спечі. Так, особисто я свіженьке придбала Володимира Лиса, це мій улюблений письменник, книга «Обітниця», його остання книга. У мене є його автограф, селфі з ним. Ну, вважаю, що, до речі, якщо говорити про те, хто в нас читають не тільки діти, в нас читають також дорослі. І от саме Володимир Лис, зараз дуже є популярний Макс Кідрук. Хотів запитати, фаворити. Хто ж фаворити в бібліотеці? Ну, я вважаю, що Володимир Лис, Макс Кідрук, оце такі Люкода Швар. Багато читають. Це такі книги, які заслуговують на увагу, які, ну, я вважаю, що повинен прочитати кожен. Ну, зрештою, це і топ письменники України. Так. Це мова йде зараз топ серед старшого покоління? Чи зараз старше, так. Серед старшого. А серед дитячого покоління в нас чомусь найбільше діти хочуть фентезі читати. Це Гаррі Поттер. Це Гаррі Поттер перечитують по другому колу, це Звіродухи, це Коти вояки. Звіродухи, це, я так розумію, якийсь це пригодницький серія. Такий адвенчер, так? І це бестселер, створений за мотивами якоїсь комп'ютерної гри, і діти дуже ним зачитуються. Завжди читачі, книгомани хочуть щось новенького постійно, особливо той, хто володіє технікою надшвидкісного читання, тобто одна книжка на день – це 100% в нього прочитана. Як часто оновлюються фонди бібліотеки? Тобто є якась певна періодичність? Ні, фонди бібліотеки оновлюються дуже часто зараз. Тобто ми в серпні, вересні отримали нові книжки, в понеділок в нас знову повно новинок. От дуже чому багато. Ви не встигаєте читати? Ми не встигаємо читати. І саме цікавіше, що ці новинки, от ми не встигаємо їх викладати на полички. Просто коли приносять, зразу ж приходять і забирають, бо питають, чи є вже та книга. А які саме мене цікавлять критерії відбору тих книг, які з'являться у бібліотеці? Тобто це певні прохання читачів, нам хочеться от таку-то книгу, так? Ви складаєте список, чи як це відбувається? Ну, звичайно, ми в першу чергу комплектуємо згідно шкільної програми, тому що ми співпрацюємо із школами, і ми орієнтуємось по шкільній програмі. І також ми враховуємо і запити наших читачів, ми ведемо облік такий незадоволених запитів, і ми співпрацюємо з нашим відділом, яким саме займається комплектуванням нашої, передаємо ці списки і підбираємо літературу так, щоб задовольнити нашого читача, як і згідно шкільної програми, так і для задоволення, щоб почитати можна було книжечки. Ну і я не знаю, ще би хотіла, користуючись нагодою прямого ефіру, запросити на сьогоднішнє урочисте відкриття. В стінах нашої бібліотеки відбудеться відкриття коворкінг-студії для усієї сім'ї. Це що це є? Це є, надіємося, що відвідувачі цієї нашої студії відчують затишок у нашій бібліотеці. У цій студії можна буде
попрацювати, відпочити і взяти участь у корисному дозвіллі. Відкриття відбудеться о 12-й годині дня сьогодні. Ми також усіх запрошуємо принагідно відвідати обов'язково, тому що не так часто ви матимете нагоду, а от сьогодні зробіть собі таку приємність і відвідайте цей захід, буде цікаво. І, друзі, пам'ятайте про те, що бібліотека – це круто, це сучасно. Дійсно, в бібліотеці можна не тільки книгу взяти, а й сходити на різноманітні майстер-класи, зробити селфі. І, зрештою, читання робить нас розумнішими, вчить нас гарно і правильно говорити. Дуже багато плюсів є від читання, є можливість потрапити в якийсь інший світ за допомогою книг. Поринайте в інший світ, інвестуйте у своє удосконалення і пам'ятайте, що книга ніколи не переведеться. І книга – це те, що має бути у вас на столі. А ми дякуємо нашим гостям за те, що ви до нас сьогодні завітали. Ще раз вас вітаємо з святом і бажаємо вам тільки вдячних читачів. Так? І нехай просто в бібліотеках буде надзвичайно багато кожного дня відвідувачів. Дякуємо. Дякуємо.